Привітики-привітики, любі друзі! Сьогодні нарешті я отримала свою довгоочікувану посилочку. Цей раз вона дуже довго їхала, я вже не могла дочекатися, коли вона вже доїдеть. І ось з вами ми починаємо розкривати цю посилочку і дивитися, що ж там нам прийшло. Дуже щільно запаковано, так як мені прийшлося дві руки для розпаковки. Дійсно, що навіть на пошті вона ніяк не пошкодиться, і з моїм товаром буде все добре. Ось так запаковує сайт Милоопт. Я сьогодні замовила дуже багато різних товарів. Зараз ми з вами все передивимося і роздивимося, що ж нам тут прийшло. Вже, якщо чесно, так давно замовляла, що вже і сама забулася, що я замовляла. Це я так зрозуміла. Коробочки такі. Незручно одною рукою, бо так як в мене немає на що поставити телефон, тримаю в руці. Ой, такі пакетики дуже гарні. Кольори такі, мені здається, Милко буде виглядати в них дуже гарно. Ось так, різні кольори я взяла для такого, якби, експерименту. Хотіла подивитися, які вони прийдуть все ж таки. Це, я так зрозуміла, термоплівка. Я люблю запаковувати Милко в термоплівку, тому що воно лягає на Милко дуже щільно і воно не попадає всередину волога. То ось так я замовила, навіть не пам'ятаю, скільки там метрів. Ось є листочок, де написано накладна, скільки я цього замовила. Наскільки я вже довіряю цьому сайту, я вже не перевіряла на пошті, але зараз з вами ми все перевіримо, чи все прийшло. Ще замовила ось такі от пакетики. Ну і вже ж основа. З молочком я знову замовила. Ну, так, в деяких місцях я бачу, що не дуже вона ось тут дуже гниться. Не знаю чому, це проблема, я вже замовляла, воно пішло мені дуже чудово, тут не минеться так. Не знаю, як воно буде на Милці, але тут ви бачите, так? Да? Щупалось так. Дуже її може поміняти легесечко. Як зачай. Ось таку я взяла. Я нею користувалася вже і раніше. Вона мені дуже подобається. Я нею задоволена. Так. Білу взяла. Вона так. Ой, також мнеться. Дивіться, мені це зовсім не годиться. Я раніше брала з цього сайту, все мені подобається. Тут ви бачите, да, що в деяких місцях просто видно від пальців. Ну, таке, будемо далі бачити. Поки що була повністю задоволена. Це я взяла французьку. Попробувати. Я також ще не пробувала. Попробую, вже потім напишу відгуки, як воно, чи мені сподобалося. Через те, що туди поставила основу, я так бачу, що кошики мої. Ще одна посилочка. Ой, мильна основка.
Ну, зараз будемо бачити, пошкодились кошики. Я так люблю ці кошики туди ставити милку. Воно, ну так, бачите, ставили туди основу і один кошик зовсім зіпсували. Шкода, тому що шкода. Можливо, десь не розрахували, що воно так може пошкодити. Я кошики ці люблю, я в них запаковую постійно милком, і воно туди ставлю всерединку наповнювач такий, як соломку. Ось що мені прийшло, це я спирт постійно замовляю. Потрібно вже якось навчитися великими пляшками замовляти, я то постійно замовляю таких маленьких. Це я взяла чорну глину. Я ще з глиною не працювала, буду бачити, як нею працювати. Можливо, викладу якийсь майстер-клас, покажу вам, як це все. І такі аромати. Не знаю, що тут якийсь романс. Зараз відкрию вам, скажу, яка моя думка. Відкрила я вже, понюхала, не змогла дочекатися, як воно. Ну, романс мені дуже подобається. Я правильно його читаю, да? Ну, не знаю, вибачайте, чи неправильно, але мені дуже сподобалося. Манго також пробувала, то так же воно запах, як настоящий, прям хочеться з'їсти, ням-ням-ням. Ну все, любі друзі, ми з вами розпакували посилочки. Ви побачили, що я замовила на цей раз. Посилочкою дуже довольна, люблю цей сайт, там великий вибір. Ще раз напомню, це сайт Милоопт. Дуже великий вибір і ціни дуже приємно радують. Ось. Ну і плюс те, що дуже багато відгуків і дуже багато відео з розпаковок, де я більшості дивлюсь відео з розпаковками, дивлюся, що замовляють мої якби колеги, і пробую те ж саме замовляти, тому що думка однодумців, знаєте, дуже корисна. Ось, все, бувайте, до нових відео!